Річниця геноциду українців. Запалені свічки – така омріяна пшениця, яка у 32-33 роках могла перетворитися на смерть багатьох. Тіла померлих людей на дорогах та страшні історії тих, чиї родини не обійшов голод. Згадки про усе це змушують очі мокріти перед пам'ятниками жертв Голодомору і братськими могилами. Разом із мешканцями села Піски вшанувала пам'ять померлих голодною смертю і наша Ангеліна Олійник. Заплакані очі людей, родини яких торкнувся страшний Голодомор. Та свічки пам'яті, які не можуть залишити нікого без уваги. Це день скорботи, який вшановує уся Україна. Щороку на цьому місці збираються усі небайдужі – і ті, чиї родини не обійшов страшний Голодомор. Про жахливі події минулого та моторошні історії про те, як доводилося боротися за своє життя, знають від найменших до найстарших. Тут кожна хатина пов'язана із тими часами, а кожна людина – із тими, хто помер голодною смертю. У ті часи, аби вижити, доводилося їсти усе, що бачили. А що їли? Щавель. І рвали, полов'яники їли, картошку гнилу, розказували, що це таке. Часничаники пекли, таке, хто чим мог виживати. Умерло, дітей їли своїх. Лише із січня по серпень 33-го року у цьому селі офіційно зареєстрували більше тисячі загиблих. Проте, насправді, їх було набагато більше. На цьому місці була братська могила, у яку скидали і померлих, і тих, хто ледь дихав. Свекруха цієї жіночки, так кажуть, оце ж тут і пам'ятник поставили. Тут була якась могила, і її ж, кажуть, туди вкинули. А вона ж дихала, жива, і ця, як вона по тих людях вилізла, і ще і жила, ще й нянчила дітей. У багатьох сльози на очах. Згадувати ті історії, які передаються із покоління в покоління, без смутку неможливо. Разом з усією Україною вшанували пам'ять померлих хвилиною мовчання та покладанням квітів. Усі кажуть, раніше це село було неабияким багатим. Тут кожен мав усе, а в один момент лишився всього. До цього було все. І сало, і хліб, і мед. Ну, жили заможно. І якраз у березні місяці у діда вже забрали і коней, і ну, все. Про хліб та пшеницю у ті часи могли тільки мріяти, а за декілька колосків і взагалі у багатьох забирали життя. Родину представника облдержадміністрації голод не обійшов стороною. Про ті часи йому розповідав дідусь. Він розказував страшні речі, він ще йому було там 12-13 років в цей час, як люди вмирали просто на вулицях, як сусіди його і малі діти просто пухли від голоду, лежали вздовж дороги. Ніколи не плакав, коли говорив про фашистський полон, а саме про ці події говорив завжди зі сльозами на очах. Зараз у всіх лише є одна надія, що ті часи ніколи не повернуться, а свічки пам'яті горітимуть вічно. Ангеліна Олійник, Олександр Сокол, новини СТС.